У Дніпрі зупинка автобусів у непризначених для цього місцях. Тепер поодинокі випадки, а не система, як раніше, констатують у департаменті транспорту. На міських магістралях переважно встановили необхідні знаки зупинок. Півтора роки тому всі автобуси зупинялися за помахом руки або там, де заманеться водієві чи пасажирам. Сьогодні інспекція департаменту взялася більш суворо контролювати це. Про порушення закликають повідомляти у телеграм-канал департаменту. Якщо вони будуть доведені, водіїв та АТП очікують штрафи у розмірі 255 гривень. І також у департаменті додають, що на маршрути запустили 30 нових автобусів великої місткості. Наприкінці жовтня планують вивести на дороги чергову партію великих бусів. В будь-якому випадку у кожного маршрута є паспорт маршрута, і в цьому паспорті маршрута обозначені місця остановки автобусів, де він має зупинятися. З іншої сторони, є определена цілесообразність, тобто логіка. Якщо ми заезжаем в микрорайоны, которые растянуты очень сильно по дороге, но при этом плотность населения очень низкая. Если целесообразность идти тому же человеку те же 1,5-2 километра, потому что плотность остановок там тоже растянута, пешком, если мы не видим там проблемы непосредственно с накопляемостью общественного транспорта, и автобус спокойно может останавливаться, соблюдая все там правила дорожного движения. Нужно ли это добивать полностью так, как это написано непосредственно в паспорте маршрута, и не повлечет ли это негативное воздействие со стороны пассажира? Ну и я сейчас готов там образно выдать это в плоскость общественную, то есть давайте предложение ваше, то есть стоит ли это или не стоит.